Про будинок ні сном, ні духом. Про те, що по вулиці Красіна, 65, зводитимуть багатоповерхівку, містяни дізналися випадково. Галина Пензіна живе у домі навпроти майбутньої забудови. Говорить, такі новини зовсім не тішать. Я живу на второму етажі. І що виходить? Я буду смотрети, як от зі другий дом, я проти. Здесь лучше всего было бы или детская площадка, или действительно парк, скамейки, чтобы можно было с маленькими детками туда пойти отдохнуть. Мешканці скаржаться, будівництво проводитимуть в незручній близькості до їхніх помешкань. Власне, на їхній же території. Проти будівництва люди вже зібрали кілька сотень підписів. За всякими даними таке будівництво неможливе. Неможливе чому? Тому що віддаль між будинками повинна мати певний метраж. Це раз. По-друге, у нас будинок Ізумруд 33 роки, аварійний. І якщо почнуть тут будівництво, то наші люди, мешканці, 600 чоловік, залишаться без кровлі. Це близько розташування між заважатиме всім мешканцям прилеглих будинків, це, зокрема, Красіна 65, 63 і Грушевська 22/69. А тому, якщо тут буде зведений будинок, перекриє, як кажуть, маленький кусочок озеленення. Аби вберегти територію, жителі створили громадську ініціативу. Наразі звернулися до депутатів, аби ті встали на їхній бік і зупинили небажане громадою будівництво. Ми вже звернулися. Ми звернулися до Полтавської міської ради, відділ звернення громадян та відділ благоустрою та санітарно-екологічної інспекції міста Полтава. У нас прийняли заяву і обіцяли, що нам обов'язково сообщать ход розслідування цих подій. Та звернулися люди не лише до міської влади. Депутат облради Юрій Кривошеєв, як і місцеві жителі, переконаний, таке будівництво незаконне. Мені не зрозуміло, як можна будувати будинок, як скажемо, вікно в вікно, порушуючи при цьому абсолютно всі норми. Я буду виясняти, хто дав дозвіл на будівництво цього будинку, хто дав навіть дозвіл на проєкт цього будинку, тому що він не підходить ні під які нормативи. Хто переможе у правовій сутичці, люди чи непрохані забудовники, на часі сказати важко. Але поборотися за свій життєвий простір люди готові.